Слава Богу, Божа Церква! Добре зробили ви сьогодні, що прийшли в Дім Божий. Амінь! Перед початком проповіді хочу розказати невелику притчу. Цю історію написав відомий автор Бруно Фереро. Суть історії така. Жив один чоловік, він був тренер, займався тим, що стріляв з лука, досить влучно стріляв, і через свої успіхи у спорті, через свої досягнення, у нього було досить багато учнів, і він навчав їх своєму мистецтву. І ось одного разу цей чоловік вирішив випробувати своїх учнів. Думає, стільки часу вже вкладено, стільки вже я витратив часу для того, щоб навчити цих молодих юнаків, для того, щоб стріляти з лука. І вирішив, подивлюся я, чому вони навчилися. І ось він привів їх на одну галявину. З одної сторони росло велике дерево, дуб. Він повісив там такі, знаєте, круг, такі, які стріляють, в основному злучники, там декілька кружелець було, по центру таке червоне кружельце, куди потрібно потрапити. А на другій галявині досить далеко намалював лінію, з якою мали стріляти ці люди. Він покликав своїх юнаків, послав їх і каже: «Сьогодні я буду випробовувати вас, подивлюся, за ці довгий час я вас навчав, чому ж ви навчилися за цей період? Ось лінія, ось ви бачите там на тій галявині, ледь видніє там кружельце, і ви маєте влучити у ціль». Першим визвався один юнак, він став, думав, що він може багато, каже: «Я спробую першим». Ну, тренер йому каже: «Добре, даю тобі таку можливість». Він взяв лука, натягнув тетиву, взяв стрілу, поклав, прицілився. І питаю свого тренера: «Чи можу я стріляти?» Тоді тренер підійшов до нього і питає: «Скажи, ти бачиш дерево, на якому висить ціль твоя?» Він каже: «Бачу». І тренер йому тоді таке каже: «Клади лук, ти ще не готовий для того, щоб стріляти в цю ціль». Ну, юнак думає: «Дивно, але що робити?» Тренер, його слово, поклав він лук. Підходить наступний стрілець, так само бере лука, прицілюється. Він впевнений, що він зможе влучити в ціль, адже так багато часу витрачено для того, щоб навчитися, стільки тренувань. Також натягує тетиву, рука у нього сильна, він знає, що він може туди влучити. Тоді до нього підходить тренер і питає: «Юначе, ти бачиш мене?» «Звичайно, бачу, ти стоїш ось поряд зі мною». Тоді йому тренер каже: «Клади лук, клади стрілу, ти ще не готовий стріляти». Дивно, студент поклав стрілу, поклав лук, відійшов в бік. І так почергово, один за одним, всі студенти його, всі ці юнаки, які тренувалися, прикладали дуже багато зусиль, підходили, але ні один з них не зміг вистрілити з лука, оскільки тренер їм не дозволив. Тоді підійшов наймолодший, так само, він взяв лука, взяв стрілу, прицілився. Ніхто вже не думав, що цей юнак зможе потрапити в ціль. Тоді тренер, він так само прицілився. Вже був готовий стріляти, тоді тренер підходить до нього і питає: «Ти бачиш пташку, яка летить в небі?» Він каже: «Ні, не бачу пташку». Хоча в небі летіло багато пташок. Ну, тренер каже: «Добре, не бачиш. А ти бачиш дуб, який стоїть на тій галявині?» «Ні, не бачу», каже цей юнак. «Я не бачу дуба, який на галявині стоїть». Ті юнаки, які рядом були, які тільки що також цілилися, почали з нього сміятися, дивно думають, що це. Ну, це ж ненормально, як він, якщо не може побачити дуб, як він побачить ціль, в яку стріляти? Ну, тренер не заспокоївся, питає: «Добре, а ти ціль бачиш? Ти бачиш, що це круг цей?» Він каже: «Ні, не бачу цей об'єкт, в який потрібно стріляти». Всі вже почали сміятись, думають: «Ну, це безнадійно». Тоді тренер питає його: «Добре, а що ти бачиш?» Він каже: «Я бачу лише маленьке кружевце червоне, яке я маю потрапити». І тоді тренер каже: «Стріляй». Він відпустив стрілу, стріла свистом полетіла і влучно потрапила в червоне кружельце. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як «Тримай свій погляд прямо». Знаєте, в нашому житті, я вже казав, що з нового року так багато людей ставлять багато цілей, і так часто люди ставлять різноманітні цілі постійно, і це абсолютно нормально, оскільки ми живемо в такий час, що нам потрібно постійно ставити певні цілі, досягати їх, і це є абсолютно нормально. Але знаєте, так часто людина ставить більшість цілей на перший план.
Щось таке, що є дуже часто зовсім неважливо. Студенти, які навчаються, можливо, дуже багато часу витрачають, копаючись в якісь деталі, які, можливо, їх ніколи не спитають. Багато людей витрачають час на якісь дрібниці в той час, коли потрібно поставити якусь велику ціль і досягати. Знаєте, так часто люди ставлять дуже-дуже багато різноманітних цілей в той час, головну ціль відсуваючи на якийсь другий план. Як часто християни, вони замість того, щоб досягати своєї головної цілі, потрапити в небо, витрачають так багато зусиль, витрачають так багато своїх сил, витрачають свої нерви на різноманітні, можна так сказати, нічого не значущі цілі. І знаєте, так найгірше це, коли людина думає, що вона по дорозі в небо. От людина спитає християн, будь-кого спитаєш, яка твоя головна ціль? Можливо, навіть на автоматі. В небо потрапити, зустрітися з Богом і тому подібне. А коли поринаєш, дивишся в життя, там уже і десь не знаходиться часу Біблію почитати, десь не знаходиться часу помолитися. Людина постійно в якійсь суєті, дуже багато часу витрачає для того, щоб заробляти грошей, для того, щоб щось вивчати, щось досягати, щось купити таке, чого немає в іншого. Цим людина починає жити, і в той час головна ціль цієї людини відсувається на другий план. І як казав Марк Твен, він каже так: хто не знає, куди прямує, дуже здивується, потрапивши не туди. Я хочу вас запитати, взагалі, всі знають, наприклад, є коло, в колі 360 градусів. От скажіть, один градус – це багато? Ну, правильно тут кажуть, дивлячись на яку відстань, якщо відхилитись на один градус там, на 5 сантиметрів, можливо, ми навіть, якщо малювати лінію, ми навіть не помітимо цей один градус. А якщо взяти тисячі кілометрів, то один градус – можна потрапити зовсім в іншу точку, зовсім в інший кінець, і один градус в цьому випадку багато. Знаєте, я от дуже часто звертаюся в своїх проповідях до ізраїльського народу, до того його подорожі з Єгипту до землі обіцяної. І сьогодні знову я хочу згадати цю історію. І найперше я хочу замітити те, що скільки я не згадую цей народ, постійно чомусь він якби повстає перед нами, і коли говорять, в основному це якісь негативні риси про це. Народ Божий, вибраний народ. Народ, з яким Бог мав справу, якого він вів. А про нього от постійно згадується в якомусь такому ключі, що негативно. І найперше я хочу зауважити, побажати, щоб про наше життя, коли ми будемо жити, щоб коли ми його проживемо, щоб такого самого не було, щоб не згадували про нас негатив, щоб до християн не прив'язували різноманітні погані речі. І знаєте, ізраїльський народ так само прямував, ми пам'ятаємо, з Єгипту прямував землю обіцяну. Ціль у них була, велика ціль, земля обіцяна. Вони знали, куди вони прямують. Їм було відкрито, це було, всі знали від малого до великого там, куди вони прямують. І знаєте, так часто, як я вже казав, християни, вони теж всі віруючі. Всі знають ціль, в яку вони прямують. Наступне, що я хочу сказати, це те, що ці люди, вони мали дуже благоприємні умови для того, щоб прямувати в цю землю. Вони бачили Бога, вони мали спілкування з ним, Господь вів їх постійно, він перебував з ними в хмарі, вночі він перебував з ними в вогні, він мав з ними спілкування, говорив до них через пророків, постійно Господь був з ними. Вони постійно бачили його. Якщо зачитати Коринфянам, 10 розділ, з другого вірша. «І всі крестились Моїсея в облаки і в морі, і всі їли одну і ту же духовну пищу, і всі пили одно і то же духовне питьё, ібо пили із духовного послідуючого камня. Камінь же був Христос». Благоприємні умови мав цей народ. Що їм заважало рухатися, досягати цієї цілі? Але далі, наступним віршем ми читаємо: «Но не о многих із них благоволил Бог, ібо вони були поражені в пустині». Знаєте, ізраїльський народ, він мав поставити собі ціль
мав дивитися прямо і рухатись до цієї цілі. Але було так багато речей, які були збоку, і вони, замість того, щоб давати їм рухатись далі прямо, вони відводили їхній погляд в бік. А коли людина дивиться в бік, вона вже десь йде в бік. Ця людина вже десь не пильнує для того, щоб досягати цієї цілі своєї. Десь вона вже поступає не так, як потрібно. І ми знаємо, цей народ, він також поступав не зовсім так, як цього чекав від нього Бог. У них було багато речей, які відводили їхній погляд від цілі, від Бога. Якщо читати далі, 6 вірша, 7-го. «Не будьте также ідолопоклонниками, як некоторые из них, о которых написано, народ сел есть, пить и встал и играть. Не станем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их 23 тысячи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя». Мы бачимо, були речі, які просто їхній погляд в якийсь момент відводили, і тому у них ціль була втрачена, як такова. Вони дивилися вже кудись бік. Скільки ми пам'ятаємо таких прикладів? Коли ось вас ведуть, ось перед вами ціль, і там обіцяно їм, і прийдете ви там і відпочинете, а їх цікавлять зараз насущні проблеми, їм м'яса хочеться, їм того не вистачає, тут вода їм не така. Тут вони тільки що бачили славу Божу, Бог сходив, вони бачили це все своїми очами, і вже десь Мойсея немає, і вже вони вирішують собі зробити якийсь ідол. І дивуєшся цьому? Як? Як таке може бути? Ось ж перед вами стоїть ціль. Чому ви не дивитесь прямо? Це питання звучить і до нас сьогодні. Ми теж маємо ціль, і ми маємо ціль набагато більшу, ніж ізраїльтяни мали. Перед нами стоїть ціль потрапити в небо, ми знаємо, досягнути Ісуса Христа, потрапити в рай, жити з Богом вічно. Наскільки ця ціль більша, ніж цілю ізраїльтян, просто земля обіцяна, приємне щось для тіла, можливо, там гарна земля, гарне щось можна вирощувати. Це ціль – вічність бути з Богом, коли душі буде вічно добре. Наскільки ця ціль є більша? І знаєте, одна людина також сказала такий вислів. Тільки через недомисел можна відмовитися від однієї мети, не маючи перед собою іншої, більш гідної. І сьогодні до нас звучить питання. Що може бути більш гідне, ніж вічні взаємостосунки з Богом на небі? От що може бути настільки гідно, щоб відвести наш погляд сьогодні десь бік для того, щоб ми витратили більше часу для того, щоб робити інші якісь речі, досягти. Так, я знову повторюсь, є цілі, які на нашому шляху мають постійно з нами бути. Нам потрібно забезпечувати наші сім'ї. Нам потрібно розвиватися, навчатися. Багато речей, які нам потрібно робити. Але є такі цілі, які ми ставимо на перший план. Те, чому ми віддаємо свої пріоритети. Те, що забирає в наш час. І це певні речі можуть відвести нас від головної цілі. Знаєте, в цьому житті є багато речей, які нас відволікають. Ми пам'ятаємо, як в притчі про сіяча, терен, це заботи цього віку, обольщення багатством для багатьох, це просто величезна проблема, яка людей просто відводить. Наш погляд, знаєте, можливо, ми ще держимо ціль, курс, ми ще йдемо в небо, але десь уже на один градус, десь наш погляд, він відхилився, і десь ми вже потрошечки, можливо, рухаємося не в тому напрямку. До неба є тільки одна дорога, через яку ми можемо пройти. І сьогодні ми маємо пильнувати для того, щоб наш погляд був прямо. Хто був в селі, виростав, він знає, можливо, бачили, можливо, в невеликих містах коні, коли вони йдуть, дуже часто таким боязливим коням вішають на очі спеціальні такі прилади, які називаються шори збоку. Іноді хтось задається питанням, особливо діти, навіщо? Конь, він же буде гірше бачити, навіщо йому потрібно оце такі певні речі? І знаєте, я теж коли задавався цим питанням, поки не отримав відповіді. Оскільки
Конь, коли він іде, він має дивитися прямо, і тоді він буде іти виконувати свою ціль, то, що хоче від нього господар. Коли ж у нього не буде цих приладів, цих шор, певний шорох з боку, можливо, машина десь буде обганяти, десь щось вискочить, і кінь тоді він лякається, десь він скочить в бік, коли його погляд він переводиться з прямої дороги, з цілі, він зіскакує кудись в бік, і тоді може статися неприємності великі. Кінь може кудись в бік уйти, і це буде недобре, як для коня, і як для господаря. І сьогодні для християн теж в певній мірі є захист. По-перше, християни, вони мають зі своєї сторони докладати максимум зусиль для того, щоб тримати свій погляд прямо. Оскільки, якщо навіть читати Коринфянам, розділ перед тим, 9 розділ, 21 вірш, «Все подвижники воздерживаются от всего, те для получения венца тленного, а мы не тленного. И потому я бегу не так, как на неверные, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но смиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедую другим, самому не остаться недостойным». Приклад простий наводиться. Люди цього світу, спортсмени, подвижники, це, я так розумію, люди, які борються, вони себе обмежують в усьому. Вони ведуть такий спосіб життя, коли їм десь не можна якоїсь їжі вживати, десь не можна на розваги, постійно тренування. І для того, щоб отримати просто якийсь тлінний вінець, для того, щоб отримати певну славу від людей. Наскільки, знов я повторюсь, у нас ціль є більша, наскільки ми маємо прикладати більше зусиль для того, щоб тримати свій погляд прямо, для того, щоб ми могли досягнути тієї цілі і потрапити в небо. Також, якщо згадувати, ми всі пам'ятаємо, що віруюча людина, вона має бути зодягнута в повну зброю Божу. І там ми пам'ятаємо захисту. Що є захисту християнина? Щит віри, ми пам'ятаємо, так? Шолом спасіння, броня праведності. Ці речі, це також є певні такі, як би сказати, шори, як для цього коня у християнина, які допомагають нам тримати наш погляд постійно прямо. Якщо ми будемо використовувати ці речі, якщо ми будемо задягатися в цю зброю Божу, то ми будемо йти на правильній дорозі і будемо слідувати прямо у небо. І ще віршами трошечки вище, той же самий 9 розділ, 24 вірш. «Не знаєте ли, що бігущі на ристалище бігуть всі, но один получає награду, так бігіть, щоб отримати». І ще хочеться додати, що, знаєте, ціль може бути хороша, це небо, але як нам важливо, щоб це була не наша ціль завтрашнього дня? Коли спортсмени стартують, якщо спортсмен почне бігти на 5 секунд пізніше, бо йому трошечки ще відпочити, чи він там не налаштований. Всі знають, що у цього спортсмена насправді досить мало шансів отримати вінець, отримати нагороду в кінці. Тому я бажаю, щоб ми так само, щоб ми бігли для того, не просто бігли, щоб бігти до цієї цілі, а для того, щоб ми могли отримати нагороду на небі. І як звичайно, я хочу закінчити свою проповідь побажанням. Я хочу, щоб кожен з нас міг сказати так само, як і Павло в посланні до Тимофія, 4 розділ, 7 вірш. Думаю, усім відоме місце. «Подвигом добрим я підв'язався, течення завершив, віру сохранив. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь праведний суддя в день онний, і не тільки ко мені, но всім возлюбившим явлення Його». Тож бажаю вам, тримайте свій погляд прямо. У нас є найбільша ціль. Ціль, з якою не перевершиться нічого. Ніяка суєта цього світу, ніякі заробіток грошей, ніякі певні тривоги, переживання, ніякі складнощі в житті, які, можливо, в певний момент виходять на перше місце, коли ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб досягти чогось такого тлінного, що насправді вічності зовсім немає сенсу. А я бажаю вам, щоб ви тримали свій погляд прямо, щоб ви могли сказати, що ви течення завершили, віру сохранили,
і що вам готується в небі вінець. І нехай Богу за це буде слава, віки вічні. Амінь.